мене багато віршах топонімів. Тут я згадую Вінниці улюблений Бердич. В українсько-єврейському місті Бердич від дуже давні традиції, славні звичаї. І коли виникає хоч якась потреба, то єврей не роздумує, а йде до Реби. Ребе, Ребе, каже він, тут ось яка річ. Над усіма нами одне сонце вгорі. Нам світять ті ж самі, що й гоям зірки, тому сваритися з ними нам не з руки. Але Ребе, він продовжує, тут ось яка штука. Минулого вечора мій сусід постукав, і моє сонце закотилося отут і зараз. З одного боку добре, що не дожила Сара, наші діти переповнені любов'ю повінця. Ну, як моя дочка покохала українця? Вроді би питання простіше простого, але мудрий Ребе задумується надовго. Та що тут сказати, він і сам не знає, але треба починати, і він починає. Сонце то одне, і цього не переспориш, але євреям паруватися із гоями горе. Бо ці українці, ну такі українці, і тут у Бердичеві, і навіть у Вінниці. Ці подільські гої, вони як лелеки, до всього непристосовані і далекі. Ну, хіба що співають, чи коли застілля, чи колись чумаки посівали сіллю. Бачиш оці цятки на небесному споді? Кажуть, що вони лишилися аж відтоді. Та коли з ними маєш якісь справи, звісно. Раз. Це погано закінчується, рано чи пізно. Бо ти розраховуєш на путній гешефт, а в результаті поплатишся, і не раз іще. З ними таки хріново, але хріново і без. І довго дивиться поверх небес, туди, де не розгледіти святу чорноту, де третина Всесвіта молиться Христу, а ще третина молиться його батькові, в нашому розумінні повному, безхатькові, бо він одразу і кругом, і ніде, і небо над обома нависає, бліде. А ще третина взагалі нікому не молиться, тільки колиться і бухає, бухає і колиться. Але любов він продовжує, усіма керує, тільки вона обирає, кого парує, а кого розпаровує в цім апогеї. Хай він буде гоєм, тільки щоб не геєм. І вони задумуються, кожен про своє, що Господь таки милостивий, що він таки є.